Ne me laisse pas l'aimer. Pourtant c'est lui que tu veux. Ne me laisse pas l'aimer. Et tu m'oublies peu à peu. Ne me laisse pas l'aimer. Je sais qu'un jour viendra, tu tomberas dans ses bras. Ne me laisse pas l'aimer. Coffee break. Друзі, зустрічайте пані-інтерв'юер, ведуча з чарівним голосом Юлія Лавренко. Зустрічайте чарівну гостю першого випуску нового сезону «Кофі Брейк» талановиту і красиву дівчину Ірину Мішостіну. Вітаю в ефірі «Кофі Брейк». Ми знаходимося у ресторані американської кухні «Роквіль». Сьогодні у нас дебютний випуск нового сезону, і сьогодні моєю гостею стала дизайнер-модельєр Ірина Мішустіна. Ірина, вітаю. Здравствуй. Рада бачити. Взаємно. Ірина Мішустіна – дизайнер-модельєр, народилася в Кривому Розі, закінчила Криворізький технічний університет за спеціальністю менеджер зовнішньоекономічної діяльності. Вийшла заміж та переїхала до Кременчука. Пошиттям одягу займається з дитинства. Свою першу колекцію «Суконь» Ірина створила в 2013 році. Згодом зрозуміла – немає нічого неможливого. Уже в 2014 році її колекція «Подих вітру» посіла перше місце в міському конкурсі. У 2015-му увійшла у фінал міжнародного конкурсу молодих дизайнерів «Печерські каштани» в Києві. Співпрацює з народною артисткою України Аллою Поповою. Постійно бере участь у міжнародних конкурсах молодих дизайнерів. Ірина – волонтер національного проєкту «Fashion Globus Ukraine». Її сукні представлені в «Глобусі» на Хрещатику. У 2017 році Ірина відкрила власну студію-ательє та шоурум в Кременчуці. Взяла участь у мультибрендовому показі в Тунісі та стала учасником арт-проєкту «Екскурсія Україною по подіуму» на міжнародній виставці у Варшаві. Мріє про створення власного модного дому в Мілані. З весною тебе, це по-перше. І тебе теж з весною. Дякую. Сьогодні ми будемо говорити про твоє життя, про творчість, про жіночі, професійні і не дуже професійні мрії. Однак розпочинаємо нашу програму із дитинства. Розкажи, будь ласка, в якій сім'ї ти зростала? Давай згадаємо твоє дитинство, повернемося у ті роки. В якій сім'ї ти зростала? Мабуть, найтипічній сім'ї, в якій мама, папа працюють, сестра. Вот. Сестра молодша, старшая сестра. Немножко ми були дуже близькі друг к другу полтора года, ну, все равно вона була старша. Але батьки не займалися пошиттям одягу або хтось займався? Папа, звісно, був дуже далеко від того, він шахтер. Вот. А насчет пошива одежды, это было у нас как что-то неотъемлемое от женских умений. С 12 лет я шила себе уже. И эта одежда была носибельная, и я ходила в ней. До цього тебе, до речі, брали інтерв'ю? Газетне. Тобто сьогодні телевізійна зйомочка перша. Я думаю, все у нас сьогодні вийде прекрасно. І ти дуже красива сьогодні. Спасибо. Дуже жіночна. І сьогодні, до речі, будемо казати про твої вбрання, які також у Ірини Мішустіної завжди дуже жіночні і такі приголомшливі сукні, але про це трішки пізніше. До речі, дякую тобі за квіточки, вони дуже красиві, ніжні. В Україні ти, як дизайнерка, знаєш перше, що у лютому відбулася у нас Ukrainian Fashion Week, тиждень моди. Ти слідкуєш за цією подією? Ні. Не слідкуєш? Ну, слідкую чисто на інформацію, я не вникаю. Це все бізнес. А я все-таки немного ближе к творчеству. Конечно, ну, естественно, как человек, который творит в сфере моды, да, я не могу не обращать внимания на какие-то нюансы. Актуально, не актуально, модно, не модно, но при этом
и как бы и направление у меня более такое классика и ну це помітно. Да, то есть ну она вечна. Є чимало жінок у нас в Україні, які, ну скажімо так, не можуть собі дозволити йти в ногу з модою, да? Да. І витрачати на це значні кошти. Але якщо хочеться виглядати привабливою, стильною, що ти порадиш робити? Учиться шити. Выход один. Я не советую обращаться к каким-то вот секонд-хендам. Не шить на заказ, а именно учиться шить. Для себя? Да, самой. Потому что если мы говорим об экономии, шить на заказ никогда не может быть экономнее. Ну, не может индивидуальный пошив да. быть дешевле, чем масс-маркет. Шкідлива звичка. Трудоголик. Як виглядає твій шопінг? Прийшов, увидів, до свидання. Улюблені підписки в Інстаграм. Мірових кутюр'є. Зустрічайте чарівну гостю першого випуску нового сезону «Кофі Брейк» талановиту і красиву дівчину Ірину Мішостіну. Якщо говорити про всесвітню моду, да? Всесвітню, да. Які дизайнери тебе надихають? О, я просто млею від Шанель. Шанель это это просто, ну, от є такі дома, які входять в історію моди, які я як модельєр непосредственно обожаю розглядати все это технологічне узли, бісерінки, пёрышки. Чи нещодавно був показ дуже яскравий у Шанель цієї зими, де була клітинка у моді, ну, і хусточки класика. На шиї, і дуже багато біжутерії масивної. І, до речі, ще одна новина, яку ми знаємо, це те, що вже немає з нами Карла Лагерфельда. Вот, це моя вторая ікона стиля. Вот, людина, яка буде завжди стиля. У моді живою. Да, вічно. Яркий представитель. На кого нужно равняться. Я думаю, що будинок Шанелі у Парижі ще довго буде зберігати його тенденції, його концепцію взагалі підходу до Шанель. Да. І ще мені дуже давно, з дитинства, подобається Валентина платье. Вот это, знаете, как противоположность Шанель. Если в Шанель настолько, ну там, каждый сантиметр это какая-то ручная работа, то Валентино, он наоборот отрицает настолько массивную и настолько, скажем так, нагруженный образ, да, этой ручной работы. То есть это минимум линий, все очень тонко, и это не менее изысканно смотрится. Найкращий подарунок жінці. Забота. Головні чоловічі риси. Доброта, надежність. І романтичність. Останнім часом я навчилася вести дневник питання. Когда для мене говорять колекція, да? Для мене колекція – це не просто набор платьичек, а це все-таки щось, продукт каких-то переживань і каких-то ідей. Продажі скажем так, коллекции, часть денег была собрана для солдат. Это была коллекция вечерних платьев с элементами украинских мотивов. Это та коллекция, после которой последовали звонки, предложения, участие в каких-то украинских проектах. И мне звонит ректор Института технологии и дизайна в Киеве и говорит, ну, здравствуйте, я вот ректор там. Я говорю, здравствуйте, а вот у вас такие платья красивые, а вы не против, если я ваш номер дам народной артистке Украины Алле Поповой, она вот, вот именно у нее образ так подходит под ваше платье. Я говорю,
тут зовсім не проти. Тобто тобі довелося працювати і з зірковими клієнтами також, да? Так, звісно. Відрізняється робота зі звичайним клієнтом, да? Не зірковим, да? І з зірковим клієнтом. Да, іноді з зірковим проще. Коллекция создавалась последняя, она называется Something More, то есть это что-то больше. Мне хотелось показать, что ну, платье не обязательно должно быть платьем, и вечерний образ не обязательно должен быть заключен в платье. Там есть и комбинезон, там есть юбка и боди. Вот. И эта коллекция такая, соединение, скажем так, строгого и, скажем так, жизненные какие-то определенные сложности, несложности, какие-то нюансы, с которыми женщине нужно бороться и которые вырабатывают в ней стержень. Но при этом в ней же расцветают цветы, и они объединяются, то есть гармония, скажем такая, между женским началом и ее стержнем, который позволяет ей добиваться каких-то целей. Такая певна коллекция жіночої емансипації. Да. Я ніколи не одягну водолазний костюм. Як спокусити чоловіка? Одіть платье Катерини Мишустіної. Три речі, які завжди зі мною. Телефон, улыбка, выкройка. Повернемося до приємного. Давай. А що ти вмієш готувати? Наверно, все. Короночка. Короночка. І одразу Іра повернулася до чоловіка. Чоловік тут присутній на зйомках. Що ти любиш готувати? От ти з задоволенням можеш приготувати, якщо тебе попросять синочок або чоловік коханий. Я знаю, що з удовольствием завжди їдять борщ. Ну, а ти сама дотримуєшся там певної дієти або... Второй день вже. Подивимося, наскільки тебе вистачить. Тому що я знаю, є анекдот, що два тижні сиджу на дієті. Сьогодні прикусила щічку. Смачно. Зустрічайте чарівну гостю першого випуску нового сезону «Кофі Брейк» талановиту і красиву дівчину Ірину Мішустіну. Таке жіноче питання. Як ти вважаєш, красива пропозиція руки та серця необхідна жінці? Есть такой нюанс о том, что женщины любят ушами, да, это все очень прекрасно, хочется слышать слова, видеть цветы, но, наверное, все-таки важнее поступки мужские. Все-таки немножко уже старше, чем вот эти романтические, юношеские полеты, фантазии о каких-то там словах, признаниях и всем остальном. Давай загадаем зустріч с твоим человеком. Чем захопив, коли ты зрозуміла, що ця людина мені близька до душі. Це були певні, як ти кажеш, вчинки? Да, это, наверное, от в первую очередь поступки, которые, ну, можно было, да, про которые когда-то где-то прочитать и которые... Тобто він романтик? Да, скрытый, вот так сильно-сильно скрытый романтик. Вот, от него очень трудно чего-то услышать, но постоянно... Але вчинки перекрываются все, да? Вижу, да, отношения, постоянно вижу поддержку. И даже когда он меня там чем-то поучает, я знаю, для чего это делаю. Ну. У зв'язку с тем, что розпочалася весна, и такий прекрасный період, и дебют у тебе сьогодні телевізійний, я пропоную тобі зачитати свій улюблений вірш. Звичайно, сьогодні говоримо про кохання. Кохай, бо час тебе не жде.
Він забирає твої дні і ночі. Кохай, допоки серце спрагле і молоде, бо в старості кохають лише очі. Чого б тобі хотілося на початку весни, які в тебе плани на майбутнє? Скажімо так, чи є в тебе певна творча божевільна мрія? Так, є в мене мрія. Я не сумнівалася. Да, я, ну, одна мрія дитяча, яка зв'язана з ательє і магазином тканей, ну, практично на 90% збилась, да, тільки що це не магазин тканей, а магазин платьев, да, шоурум. Вот. А, ну, скажем так, на тот момент она была божевильная, да. А это я тонко к тому, что моя сейчас мрия, она, ну, больше для меня цель в жизни. Вот. Я хочу модный дом. Крута мрія. Да, я не хочу, чтобы он был открыт. Маленького міста, навіть. Да, у меня цель в Милане. Да, может, моим соседом буде Армані, чому ні? Дійсно, божевільна, да, мрія, але дуже крута. Ну, да, чому, ну, літ 15 назад була божевільним, да, своєю ательє мені. Зараз, слухаючи тебе, я хочу побажати кожній, мабуть, жінці, яка сьогодні дивиться наш випуск, настільки вірити у себе. І я вважаю, це дуже правильна позиція. Я тобі бажаю величезних успіхів і величезних перемог у майбутньому. І вірю, що ти зможеш. І я просто наполягаю на тому, коли це здійсниться, ти мене запросиш у Мілан. Добре? На кофі-брейк в Мілані. Обов'язково. Домовилися. Хочеться почути твої особисті побажання кременчужанкам, дівчатам, які сьогодні нас дивляться. Желаю чувствувати в душі весну, облачатися в те, що приємно душі, а іноді і потерпіти в неудобном платі ради вищих цілей. Дякую тобі за інтерв'ю і за кофі-брейк. Це була Ірина Мішустіна. Спасибо. Сьогодні гостею нашого випуску стала дизайнер-модельєр Ірина Мішустіна. А з вами була Юлія Лавренко. Дивіться нашу програму кожної останньої неділі місяця рівно о 21-й на телеканалі «Візит». Кофі-брейк. Ми знаходимо час на каву. Ne me laisse pas l'aimer. Pourtant c'est lui que tu veux. Ne me laisse pas l'aimer. Et tu m'oublies peu à peu. Ne me laisse pas l'aimer. Je sais qu'un jour viendra, tu tomberas dans ses bras. Ne me laisse pas l'aimer. Coffee break.